Отруєння чи низький рівень води? Чернівецький рибоохоронний патруль провів рейд на Дністровському водосховищі. У селі Корманщі на Сокирянщині у прибережній смузі інспектори виявили понад 2,5 тисячі загиблих риб. Одразу ж викликали працівників поліції, екологів та експертів. Попередня причина загибелі риби – зниження рівня води у водосховищі. Вже підраховані збитки, а це 169 тисяч 718 гривень. Держпродспоживслужба відібрала окремі екземпляри загиблих водних біоресурсів та склала відповідний акт. Наразі триває дослідження.